Особистий чемпіонат України з шахів серед чоловіків та жінок з «Рапіду» та «Бліцу» став одним з наймасштабніших проєктів спільних зусиль Федерації Дніпропетровської області з цього виду спорту і мистецтва, Департаменту гуманітарної політики та його управління спорту і культурно-ділового центру «Менора». Укупі їм вдалося створити справжнє свято цієї гри і задовільнити усі найвибагливіші смаки для близько 300 учасників, серед яких 3 гросмейстри та 28 майстрів спорту з 16 регіонів держави. Від комфортних умов вишиканої зали, де проходили змагання, до їхнього забезпечення усім необхідним шаховим інвентарем та комп'ютерними програмами для оперативного проведення партій і суддівства. Хочу подякувати Федерації шахів міста Дніпра та КДЦ «Менора» за високий організаційний рівень про проведення цього чемпіонату, сумісного проведення цього чемпіонату. Тому дякую всім, чемпіонат вийшов дуже крутизний. Для нас, шахматистов Дніпра, это большой праздник. За долгие-долгие годы, а мы посчитали, что впервые проходил чемпионат Украины среди мужчин и женщин. Все сильные шахматисты не только Дніпра, а почти все регионы нашей дружной Украины приехали к нам в гости. Мы счастливы, что Федерация шахмат Дніпра смогла организовать это. Длинная-длинная история, которую мы готовились несколько месяцев к этому турниру. И теперь есть старт, что Днепр может принять самые высокие, самые сильные турниры, которые только в мыслях могут у нас рождаться. А играли у нас сильнейшие шахматисты, и, конечно, побеждал сильнейший. Звання сильніших серед чоловіків і жінок були розіграні за швейцарською системою в 11 турів з контролем часу 3 хвилини плюс 2 секунди на хід «Бліц» та 15 хвилин плюс 10 секунд на хід «Рапід». В останній дисципліні серед представників сильної статі успіх святкував міжнародний гросмейстер з Дніпра Дмитро Максимов, якому у відповідності до відомого виразу дійсно рідні стіни допомогли стати чемпіоном України, хоча власним виступом у «Бліц» він залишився незадоволений. Качество игры, я думаю, что было хорошим в «Рапиде», в «Блиц» оно было неплохим до того момента, когда я проиграл решающую партию, потом все покатилось по наклонной. К сожалению, в «Блиц» не удалось играть так же хорошо, как в «Рапид». Ну и одного первого места, я думаю, для начала будет достаточно. Серед інших представників Дніпропетровської області на чемпіонаті України варто відзначити вагомий здобуток Юліани Матвієвої з Кривого Рогу, яка завоювала золоту медаль в «Бліці» і бронзову у «Рапіді». Загалом серед переможців і призерів – шахісти Києва, Івано-Франківська, Харкова, Луганська, у яких, зрештою, як і у всіх, хто взяли участь у турнірі, залишаться про нього найкращі спогади.